Перевірити готовність батальйону Вінниця до відправки на схід. Сьогодні приїхали заступник міністра внутрішніх справ України Микола Величкович та начальник новоствореного при міністерстві департаменту Віктор Чалаван. Він буде опікуватись існуванням спецбатальйонів міліції по всій Україні. Побували столичні інспектори і на Зброярському заводі «Форт». Сьогодні він працює виключно на потреби вітчизняного війська. Ірина Дідух чула і бачила все. Юрій Панченко в правоохоронних органах прослужив більше 4 років. Коли почув, що набирають добровольців в батальйон Вінниця, одразу ж записався. Зізнається, захищати державу потрібно діями, а не говорити про патріотизм. Рідні підтримують, і вони вже привикли. Ну, як раніше я працював в міліції, вони вже навчилися ждати і переживати. Батальйон «Вінниця» сьогодні налічує більше 150 бійців. Всі вони пройшли експрес-підготовку та відповідно екіпіровані. Перед відправкою в зону АТО їхню бойову готовність приїхали перевіряти міністерські чини. Усі працівники міністерства, які направляються в зону антитерористичної операції, повинні бути екіпіровані відповідним захистом, і бронежилетами, і шоломами. Більше того, заборонено відсилати без цього захисту. Тому є захист, тоді працівники Міністерства внутрішніх справ скеровуються в зону. Якщо немає такого обладнання, вони чекають. Сьогодні в Україні створили 30 спецбатальйонів. Всі вони підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. Там координуванням їхніх дій віднедавна займається спеціально створений департамент. Війна – це вовк, і одного дня він може прийти до вашого дому. Якщо навіть немає армії, але є чоловіки, то чоловіки збираються, навчаються тому, що потрібно, і захищають свою родину, домівку, населений пункт, країну. Це те відбувається зараз і в Україні. Зброю та засоби захисту для українських вояків сьогодні виготовляє Вінницький «Форт». Підприємство відмовилось постачати гвинтівки та пістолети до Росії, а це втрата десятків мільйонів гривень. Тож тепер сподіваються на державне замовлення. Налагоджують також зв'язки зі спеціалістами НАТО. Близько мільйона доларів в місяць. Ми могли зарплату, налоги платити тільки за один російський ринок. Зараз ми терміново, конструктора всі трудилися, і ми розробили для ринку Америки, бо є замовлення звідти. Дуже хочемо, щоб він нам замінив втрати, які ми... Це калібр 5,7 на 28. Але якщо МВД поможе, теж у закупівлях... Спеціалісти заводу вже частково модернізували автомат Калашникова. Обладнали його системами, що забезпечують високу швидкість прицілювання. Невдовзі бійці спецбатальйону «Вінниця» вирушать з цією зброєю до зони АТО. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».